Привіт! Сьогодні я вирішила розказати вам вірш народної української поетеси «Як дитиною бувала». Як дитиною бувала, упаду собі на лихо, того ж серці біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. І коли для мене жартом злим скінчилась драма, і от-от зламатись має гостра злобна епіграма. Безпощадні зброї сміху, я боюсь піддатись. І забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміялись. І це все. Не забудьте писати коментарі, ставте великий пальці вверх і підписуйтесь на канал. Всім пока!